Привіт усім, з вами я, Анатолій, ви дивитесь канал The Beggar Guardsman, і сьогодні у нас відос розпаковка, тобто анбокс. І розпаковувати ми будемо коробочку, яку я затизерив в минулому відео, в котрому я відвідував відкриття магазину офіційного Games Workshop у місті Вроцлав. І так, ті, хто уважно дивився те попереднє відео, вже знають, про яку коробочку піде мова. Для тих же, хто не знає, ця коробочка стоїть у мене ззаду, в стелажі. І це коробка Battle Group Solar Auxilia. І ще цікавішим цей анбокс робить той факт, що більше цих коробочок не випускають. Це були лімітні, скажімо так, набори, які продавалися дуже короткий час. І навіть більше того, коли вони з'явились в онлайн-продажі, їх буквально за кілька годин змили, і вони більше там не з'являлися. І я вже втратив надію будь-яку взагалі на придбання цієї коробочки. Однак на цьому самому відкритті цього магазину офіційного у місті Вроцлав, на це відкриття ексклюзивно привезли два таких набори. І один із них мій главдонатор і по сумісництву мій брат мені і подарував. А ще цікавішим цей набор стає від того, що у цей же самий вечір 23 числа ГВ презентувало нам усі фігурки, які входять в цей набор, тобто Леман Рус, Драко Сан, Атеон Хеві Волкер і піхотку з командником, презентувала нам їх по окремості і дала їх в преордер, тобто в передзамовлення. І, звісно, першим ділом я взяв і скалькулював всі ціни цих окремих коробочок, тобто окремо Леман Руса, Дракосана, Атеон Хеві Волкера, Трупси 20-очки та командника, і зрівнив цю ціну, що вийшла, з ціною набору, який в мене зараз за спиною ви бачите, і різниця вийшла більш ніж капітальна. $325 виходить усе це діло, якщо купляти його по окремості. Якщо купити набором, то це виходить $210. От і подумайте самі, $115 на рівному місці. Ну що ж, з короткою передісторією покінчено, і можемо переходити до безпосередньо анбоксу. Погнали! Так, я примістив камеру трошки поближче, того зараз ми коробочку розпакуємо. От, і вже з нормальним освітленням. І поближче подивимося, що тут є. І зустрічає нас ось такий ось комплект. У нас тут є інструкція. Інструкція, як бачимо, о, з артом. З задньої сторони коробки. Ні, чи з передньої. З передньої частини коробки, так. Точно такий же самий арт. Тут у нас Леман Рус, Атеончик, Дракосан, ну і вся ця піхотка з командником. От. І кольорова інструкція по збірці всього, починаючи від командника і звичайної лазрайфл секції. Доволі детальна, кольорова, гарно все видно. І повинен відмітити, що членування не таке вже і погане, як я очікував. Воно мені дуже зараз схоже на сценівське. Сцеони дуже подібно складаються. Ви тут теж бачите ось такі от моменти, де, як і в сценів, є, наприклад, ноги. І є ціла нога, і половина другої ноги, і половинка цієї ноги потім доклеюється. Те, що нагрудник зіставний, це теж дуже нагадує сценів. У них теж нагрудник з двох половин тушки. Тож це, в принципі, ще, скажімо так, можна миритися. Це краще виглядає, ніж, наприклад, ті самі орки в кілтімі. От у нас Леман Рус. Про Леман Рус чув дуже багато приємних відгуків про те, як він збирається, про те, що його збірка стала кращою. Зараз глянемо. Відповідно, ну, траки, боковушечки збираються так само. Корпус тут буде довший, ніж у стандартного Леман Руса. Це більше похоже на форджовський, кріговський такий Леман Рус. Того тут ззаді ще буде такий задок більший. Ось, бачите, ось корпус. От. І тільки оце в мене викликає питання, оце складний з трьох частин передок. Це трошки, як на мене, порушує стабільність конструкції, те, що треба його клеїти з трьох частин і потім доклеювати ці всі штуки, це ладно. Але от склеєний передок, це трохи дивно. От. Далі, ну, в принципі, це антитраншейні ці отвали.
чи як вони там називаються, не пам'ятаю. Але прикольні штуки, мені вони подобаються. Це робить модель дещо ще більшою. Лемон Русу не вистачає, як на мене, деякої масивності. В принципі, дуже схоже на стандартний Лемон Рус. Практично нічого не змінилося. Змінилась башта. З баштою це є ось дуже дивний на мене аспект, якщо чесно, дуже дивно виглядає, в тому сенсі, що, якщо пам'ятаєте, в старого Лемон Руса, ну, був вершок башти, передній валік, де кріпилася пушка, ні? І низ. Тут аж, як бачите, по-перше, вершок складний, з переднього щитка складається і верхньої кришки, і, по-друге, низ. Теж дуже дивний, складний, і потім ви ще боковинки клеїте. Ну, таке собі рішення, якщо чесно, це занадто ускладнює, в принципі, не таку вже і складну модель. Ну, але чогось вони до цього дійшли, напевно, їм так було технологічно легше, не знаю, навіщо, але отаке ось. Пушки всі виглядають, в принципі, стандартно. В тому сенсі, що так, це теж з двох половинок, як і в старому Лемон Русі. І так, тут є оцей циліндрик, який, в принципі, відповідає за кріплення тут всередині башти. От. Ось як збирається башта. Тобто ви спочатку вдягаєте туди башту. Це все 100% я буду магнетизувати, того я не буду так запарюватися. Башту склею одразу з магнітами і пізніше буду клеїти магніти в пушку. Мені більше подобається цей ліхтар. Він виглядає більш солідно, ніж 40-етовський. От. Також в башті є ось ця задня секція для снарядів. Мені вона теж подобається. Це візуально збільшує башту, що робить Лемон Рус одразу більш цікавим. Ну і ось, відповідно, вдягається башня так само, як в старому Лемон Русі, тобто вона йде на таких от пінах, ви туди вставляєте, прокручуєте і все, вона вже нікуди не дівається, магнетизувати її, в принципі, не обов'язково. Гарно вона і так працює. Прицільні блоки, теж прикольна штука, чіпляється тут збоку на башню, спонсонні пушечки можна прицепляти, тут є і хевіфеймер, мультилазер, автокенон, Last Cannon і Heavy Bolter. Опціонал набагато ширший, але це, скоріш за все, через те, що цей Лемон Рус не має спонсонів. Того є така собі, скажімо так, компенсація в вигляді більшого варгіру для спонсона переднього. Ну, далі йдуть опції по командиру танка. Ви можете зібрати з, можете зібрати без. Лючок з двох половин, теж цікаве рішення. Правда, що мені правда здається, я не зможу його нормально на завіси повісити, бо вони дуже дрібні будуть. От. Є така опція теж на башту чіпляється або ось мультилазер, або хевіфеймер, або що-то ще, може бути хевістабер. Цікаво, ну, але я знову ж кажу, це компенсація за відсутність бокових спонсорів. Так, рація, тобто можна зробити командирську машину, відповідно, також є протитанкова ракета. Не знаю, наскільки вона потрібна в Єресі, в 40-му тисячолітті, наприклад, з нею не дуже багато толку на столі. В Єресі може буде корисно, не знаю, хто в Єресі шарить, напишіть. Також прикольний відвал. Відвал мені набагато більше подобається, ніж відвал у 40-ті. Дуже такий атмосферний, з цими зубчиками. Щоправда, фарбувати його, напевно, трошки буде складніше. Ну і дві версії от Лемон Руса. Без Battle Cannon і з Ванкішером. З відвалом і без. От. Якихось спеціальних обвісів, тобто спеціальних пушок на цей танк тут немає. Я не бачу, бачу тільки з автокеном, мультилазером, ванкішеркою і звичайним батлкеноном. Ні плазми, ні там ще чогось немає. Відповідно, це, як я і казав, буде два різних комплекта танків. Буде ось такий звичайний, як в 40-ті колись було, і буде спеціальний Лемон Рус. Або, може, буде апгрейд спруйка, хоча, сумніваюсь, мені здається, буде окрема коробка. Далі. В цій же інструкції ми бачимо Дракосан, який, по суті, якщо подивитися на
конструкцію от бокового трака, це цей самий впізнаваний елемент Малкадора. У нього спонсони втоплені в боковушки. І, як бачите, вони тут заклеюються люком, і це десантний люк. Дракосана не має рампи, немає ніяких таких штук, як, наприклад, у Спартана чи ще чогось. Відповідно, єдині десантні люки – це оці бокові, які ви будете клеїти, однак вони не відкриваються, це суцільна пластмасова, як бачите, пластина, і це трошки прикро. Хотілося б якісь бокові відкривання, я б зробив би магнетизацію, було б цікаво. Але, на жаль, і є як є. Дуже дивні рішення є з цими приклеюваними елементами, чого не можна було зробити просто суцільну боковуху, одну і другу, і між собою склеювати, не зрозуміло. А рішення як рішення. Побачимо, як це буде в склейці працювати. І знову ж таки, дуже дивне рішення з передньою частиною, яка теж склеюється з, як бачите, окремих елементів, тобто, щоб оцей весь передок склеїти, вам треба чого знає, скільки всього понаклеювати разом. Ну і, як бачите, збірочка, в принципі, тут доволі знайома ще по конструкції Lemon Russa. Або, якби був, наприклад, пластиковий набір Малкадора у мене, то, мені здається, Малкадор дуже схоже збирається. Ось. Ну і, відповідно, весь цей вершок, він теж, як бачите, склеюваний з мільйона елементів, і це теж, як на мене, досить дивне рішення. Але є, як є, побачимо. Із спонсорних опцій у вас є от Gravis Last Cannon і Демолішерка. Теж прикольний опціонал, у Хімері дуже не вистачає чогось подібного. Але мені, наприклад, хотілося б, якби ще, наприклад, був якийсь дуже Heavy Flamer в спонсоні, це був би кльовий такий опціонал, але, як бачите, Heavy Flamer є на верхньому люці, де, як і у Lemon Russa, є Heavy Stabber і мультилазер додатково. Ну і чувак збирається такий самий, як на Lemon Russa, абсолютно. Ну це всі оці одвали і ракетки теж протитанкові доступні. Генератор щита. Цікава штука, треба буде глянути в правилах, як це виглядає в правилах. Бо, ну, чи він взагалі працює, я не знаю. Хто по Єресі спец, пишіть. Дуже цікаво, прикольна, напевно, штука. От. Ну і далі Аетончик. По суті, Сентінель. Він так і підписаний. Heavy Sentinel. Айтон. Тобто, це є Сентінель. Дуже проста збірка, насправді. Я очікував чогось більш складного. Я не бачу, якщо чесно, щоб там всередину садився чувак. І це мене дещо гнітить. Хотілося б, щоб всерединці сидів пілот. На жаль, ніхто там не сидить. Це трохи мене гнітить. Дуже великий варгір опціонал. Ви можете практично будь-що сюди повісити від мельти і волкітки. Це, я так розумію, волкітка. І до звичайного стабера, не стабера, а цього, аутокенена і хевіфлеймера. Ракет теж, бачите, дві версії. Протитанкові і, видно, ці протипіхотні ракетки. Конструктивно, цікаво виглядає. Мені подобається, дуже нагадує стандартний старенький сентінельчик. Ну і все, ось така ось інструкція. Відносно самого сірого пластику, зараз будемо знайомитися з тим, як це виглядає пластику. Перше, що нас тут зустрічає, це якраз спруєчка до цього дракосана, до транспорта. Тут ви бачите ванкішерку, ой, демолішерку, і бачите той самий лазер Gravis Last Cannon. Ну і кучу-кучу всякого цього ребра, які там клеються на десантний відсік. Труби. Дивний литник. Ливник, перепрошую. 2024 року, свіженький. От. Прикольно. Прикольно виглядає. Як це все буде збиратися, ми ще побачимо. Я буду обов'язково цю всю техніку збирати. Далі в нас іде ливник з Aeton Heavy Walker. І як бачите, так як і на технічному малюнку інструкції, все, в принципі, досить просто виглядає. Це боковухи його, це ось передні панелі, задня панель, ножки його складні. Все з двох половинок. Так, да, з двох половинок. Все абсолютно.
це зроблено для того, щоб деталі були більш пласкі і простіше їх було відливати. От всі ці виступаючі частини, вони потім доклеюються ось таким от макаром до головних пушок. От, вулкіточка взагалі, я бачив, збирається, чи це плазма. Чорт його знає, треба буде глянути. Ну, от. Ракетниці теж збираються з двох половин. От. І, ну, це заглушечки ці на ракети, на задня частина сопла і самі головки ракет. Цікава штука, цікава. Айтончика мені дуже хочеться зібрати, я дуже люблю крокоходи різні. В тому числі старенький Сентінель гвардійський, і мені цей Айтон дуже нагадує саме старенький Сентінель. Це прям така супер ностальгічна штука. От. Далі в нас ідуть вливнички. Це навіси теж, я так розумію, до Дракосана. А, ні, це спонсон цього Лемонруса. Це спонсонні пушки Лемонруса, я бачу вже по цьому, по кріпленню. Мультилазерки, болтери, стабер, хеві стабер і хеві флеймер. Побачимо по інструкції, але цікаво. Командник. Командник, видно це одразу по цій усьо штуці. Тут, так, так, це командник у нас. Це перша його спруйка, напевно, буде ще спруйка. Але судячи з того, що це у нас прям хакушник. Ой, цей хакушник, це у нас прям... ну, хакушник, так. Так. Судячи з дуже великої кількості голів, але всього одна тушка з одним нагрудником і з купою-купою різних опцій. А, ще ось нагруднички різні є. Так, це у нас... або знаменосець, або хакушник. Цікавий. Цікавий. Це у нас що? Це у нас теж, як мені здається. Ви знаєте, дуже схоже, що це іде вже звичайне відділення. Хоча тут є от Power Fist. Є... але так само є у вас карабіни оці стандартні. Нічого такого незвичайного. Це може бути сержантський Power Fist. От. О, є ось такі штики. Прямо як у Крігу. Дуже цікаво, прикольно. Є шашечки. Це непогано. Ну і я не можу намилуватися просто цією броньою силовою. Це прикольно. Не космодесант, звісно, але я вже по вивниках бачу, наскільки вони солідно будуть виглядати на столі. Мені здається, що вони будуть трошки більшими, ніж стандартна Гладота, або там цей, або, наприклад, ті ж самі Сціони. Зберу, ми обов'язково це перевіримо, я поставлю з боку, щоб стояли звичайні мінки Гладоти, і, наприклад, Крігу, і ось цих ось чуваків. Побачимо, як вони будуть виглядати. Шоломи — це взагалі окрема фішка. Виглядають вони мега прикольно. Мені завжди солярка подобалася своїм зовнішнім виглядом. Тут іще ось ливник, знову ж таки. Але дуже схожий на попередній ливник. Так, це однакові ливники. Це, мені здається, звичайна піхота. От. І ще один такий самий ливник. По 5 піхотинців по ходу на, так, 5 нагрудників. Раз, два, три, чотири, п'ять. 5 спин. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, по 5 на ливнику. Раз, два, десятка, двадцятка. Отак. 20 піхотинців. Так, це піхота. Так, і далі в нас ще один ливник, але це може бути для вже для командника. Більше піхотних ливників не бачу. Також по ходу командник теж збирається з стандартного ливника. Це ще одна п'ятка. Тобто 5 піхотинців, яких ви можете зібрати вже як ветеранів командного підрозділу. От. Це класне рішення, якщо все збирається по суті з одного ливника. Якщо у вас весь доступний варгір є на ливниках стандартних для звичайних відділень і для ветеранів, для командника. Це кльово.
Далі в нас йде відвал. Я так розумію, що відвал і... Ага, і тут ще командир машини. І спеціальні такі опції, як от ракетка, генератор щита. І тут ось приблизно... Ага, такий точно жильник. Тобто один для Дракосана, один для Лемонруса. Цікаво, чи на Лемонрус можна застосовувати ось цей ось генератор щита. Прикольна штука, виглядає прикольно. І цікаво, що він дає тій чи іншій техніці, на яку він буде ставитися. Як бачите, як я і казав, командир машини, в принципі, однаковий. Як для Дракосана, так і для Лемонруса. Це стандартна моделічка. Так, також тут ми вже бачимо, пішов наш Лемонрус. Це його башта, це те, про що я казав. Ось ця нижня частина башти, це ось верхня частина башти. Це ось боковушка одна, боковушка друга. І задня частина башти. Де вона? Нижня. Дуже цікава конструкція, дуже дивна, але це ось передній. Верхня передня частина. Ну і основні пушки, вони з двох половин. Тобто ось іде звичайний Battle Cannon, Vanquisher Cannon, і це ось до цього спареної автопушки і спареної ласки. Ага, це до них ось відповідно ці валіки. Ну, до чого стволи чіпляються. От ці спарочки так звані. Ну, збирається ось ця ось прицільний навіс, оцей збоку на башню, який чіпляється. Але я не бачу, де задня частина башти. Абсолютно цього не бачу. Десь вона ще відповідно повинна бути. Так, це у нас верхня частина Лемонруса. Цей так звана... Так, верхня частина. Тут уже нема що видумувати. Це кришка двигуна. Сюди вона вклеюється. Це у нас передня частина, де спонсон, вона отак точніше буде йти. Ось це ще мені теж здається передня частина. І, а, ось верхня кришка заднього цього снарядного відділення. Так. Дуже, дуже, скажімо, сильно вони розкидали запчастини до збірки. Занадто сильно упростили, як на мене. І ускладнили одночасно. Ускладнили саму збірку. Ось ця балка передня лобова. Це ось це і ось це буде передок. Дуже дивне рішення, але ладно, подивимося, як це буде при збірці себе показувати. Ось. І далі в нас йдуть траки, боковушки цього Лемонруса. Тут все досить стандартно, хоча, як бачите, все ж відрізняється. Відрізняється те, як це буде виглядати ось при збірці. Це дно танка, це ось ці ось протитраншейні штуки, і відповідно тут купа всього. Ну, це траки в основному, вихлопушечки. Ну, боковушки досить стандартно виглядають, нічого незвичайного. Звісно, мені реально не вистачає якихось спонсонних опцій, того, що це моя звичка з Лемонруса. В Лемонруса повинні бути спонсони, але, як бачите, не у всіх. У кріговської версії і у солярки в них старі Лемонруси без спонсонів. Це трошки прикро. Мені здається, що можна було б якісь спонсони все-таки притулити. Так, далі в нас іде сам Дракосан. І тут нас зустрічає ливник, на якому є весь верх. І боковушки. Ось ці боковушки з люками, про які я казав, вони суцільні пластикові, не відчиняються, немає жодної опції. І навіть, ну якби я навіть дуже хотів його вирізати, щоб воно відчинялось, це дуже складно зреалізувати. Немає завісів людських. Ось воно. Тобто, ну, дуже складно буде це. Просто не, трохи немає сенсу. Мало сенс в пташки, коли вирізав двері, бо там пустота є всередині. А тут на боковушки просто буде, грубо кажучи, спонсонний ось оця боковушечка. Ого, який він здоровий. І ось ця боковушечка, тобто навіть якщо я люк виріжу, тут буде спонсонна дірка. Тобто, ну, без сенсу. От. Також ось ця передня частина, збірна, дуже дивна штука.
Я до сих пір не можу зрозуміти, на що, якщо вона досить об'ємна, як бачите. Можна було вже зробити суцільну оцю деталь, а не видумувати оці їхні склейки, чорті що, і заради чого, не зрозуміло. Ну, але зроблено, як зроблено. Є дуже, скажімо так, на мене, як на мене, дивні рішення, але вони вже є. Переробляти вони явно нічого не збираються. Прикро, звісно, прикро, що вони так ускладнили, скажімо так, збірку просто задля незрозуміло чого, однак є як є. Я ж кажу, якби цей ливник повністю виглядав пласко, я б розумів їхні технологічні рішення, бо це спрощує технологічний процес відливки. Але, як бачите, є досить об'ємні викривлені частини, і на що було так робити, для мене це от загадка. От, і оцей здоровецький ливник, про який я вже казав, це у нас боковуха Дракосана. Причому теж явно для мене незрозуміла штука з оцими роздільними боковухами. Тобто, от суцільно вона, розумію, так би не влізла, але вона влізла бо так. І можна було б розташувати. Але хто я такий, щоб їм пояснювати, як це робити? Зробили вони роздільно? Ну і зробили. Будемо склеювати, будемо мучитися. Окрім цього, ну, все інше... Низ оцих з капками, який не, теж не зрозуміло, навіщо він вклеєний. Це, напевно, з внутрішнього боку буде якось вклеюватися. Дуже дивна штука. Незрозуміла для мене взагалі. І ось дно. І це ось, я так зрозумів, ця кришка двигуна. Відсіка двигуна. І ось цей відсік двигуна задній. Ну і це все теж задочок, ця вся штука ззаду буде отак, це ось на це вклеюватися зверху буде. От Дракосан виглядає простіше, ніж Ламанрус по збірці, однак теж має в собі дуже багато дивних таких от, скажімо так, конструкційних рішень при збірці. Як це буде виглядати при збірці, будемо дивитися, коли я вже почну це все, весь цей сірий пластик збирати. Також в коробці в нас є підставочки. Все це стандартні, мені здається, 28-мм, а може 25. Зараз порівняємо. У мене є стандартні гвардійські підставочки. Так, це стандартна гвардосівська підставка. Нічого особливого. Як бачите, більших підставок тут нема. Тобто і командник, і вся піхота буде на стандартних 25-мм підставочках. Що дещо дивно при загальній концепції того, як ГВ любить все переставляти на більші підставочки останнім часом. Так, наприклад, касаркіни, вони йдуть на 28-мм підставках. Персонажі якісь на 32 мм підставках. Піхота ніби зараз все ще йде на стандартних 25-мм. А тут, як бачите, все на однакових підставках. І це, як на мене, досить правильне рішення. Це, скажімо так, нас рятує від оцих пошуку підставок, якщо у вас якимось чином захотілося вам більше зібрати із тих деталей, які у вас є, ви там десь ще купили біцні. І вас це убезпечує від того, щоб купувати якісь оці 28-мм, 32-мм. А так все на стандартних підставочках, яких можна купити де завгодно. От. Також є у нас декалічки. Причому вони розділені. Тобто це на техніку одна штука. Це окрема друга штука на Ламанрус. Це у нас декалічки на піхоту. Дуже такі, скажімо так, дрібні для тих, хто захоче заморочитися. От. На окремо на одне, на одну десятку, на другу десятку і на командник. І ось підставочка. Ех! Боже, як би тебе дістати? Що? Ага, ось. Підставочка на Айтон Хеві Волкер. Як мені здається, досить велика підставка. Зараз порівняємо її з тими, які в мене є в наявності, і будемо знати, яка це підставка. І так, ось наш старенький сентінельчик, прекрасний в своїй квадратичності.
за якою я дуже сумую через останні зализані сентінелі. І ось ця нова підставка. І зараз ми її порівняємо. Вона значно більша. Мені здається, ця підставка вже така, як у нових сентінелей. Тобто, якби я, наприклад, переставляв свій сентінель, в нього була б ще більша підставочка. Ось. Це, з одного боку, кльово, а з іншого боку, погано того, що в мене є отакі підставки старі. Що зараз на них іде, мені сказати тяжко, я без поняття. А ось така підставочка, це вже, мені здається, формата нового сентінеля. І це кльово, бо айтон можна зібрати і грати ним в сороковнику. Катати його як звичайний сентінель. Дуже цікаве рішення, не дивлячись на те, що тут, наприклад, все стандартно. Чому вони не використали підставочку старого формату? Напевно, через те, що, скоріш за все, цей старий формат буде взагалі зникати з продукції, з виготовлення, тому вони все переводять на новий формат. От такий ось набір у нас. Як бачите, це дуже велика купа пластика з дуже цікавими конструкційними рішеннями в компоновці самих ливників. Але, тим не менш, набір цікавий, об'ємний, з великою кількістю деталей. Мені здається, що якщо сильно от запарюватися над тим, як ви будете збирати це все діло, якщо сильно запарюватися над пофарбуванням, то цього набору вам повинно вистачити на дуже довго, враховуючи той факт, що більшість людей займається хобі в позаробочий час, ну і, скажімо так, не сильно має коли усе це одним махом збирати. Того, як на мене, це ось історія довгограюча. Я так само, як і більшість людей навколо працюю на основній роботі, і нагадаю, що мені цього набору надовго вистачить. Однак я постараюся якнайшвидше приступити до його збірочки, щоб показати вам і саму збірку, і схему кольорову пофарбування. Між іншим, якщо у вас є пропозиції до того, в які кольори фарбувати солярку, то можете писати в коментарях або під відео, або під відповідними постами в соцмережах, в наших групах Facebook, в Discord або в Telegram. Буде цікаво почитати, які у вас є кольорові пропозиції. Я ще сам наразі не додумався, як би я хотів би їх пофарбувати. Мені просто хотілося солярну ауксилію. Але я навіть не уявляв, в які кольори я її буду фарбувати. Тож, питання ще відкрите. І якщо у вас є якісь пропозиції, то пишіть. Будемо читати, будемо обговорювати. Ось такий ось дещо довгий, однак чесний з мого боку анбокс ви подивилися у моєму виконанні. Тож я закликаю вас переходити вниз під відео в коментарі та писати ваші думки з приводу цього набору. Як він вам, що вам сподобалось, а що ні, і що вам здається дивним, а що вам здається цілком логічним. Ну і як я вже згадував, питання некольорової схеми теж все ще відкрите. Пишіть в коментарях свої пропозиції. Також переходьте в наші групи Facebook, Telegram та Discord. Там теж пишіть, підписуйтеся на них, підписуйтеся на цей канал, ставте вподобайки цьому та іншим відео на цьому каналі. І не забувайте про дзвіночок. Бо саме завдяки налаштуванням цього самого дзвіночка, цих самих повідомлень, ви не будете пропускати нові відео на цьому каналі. А на цьому у мене все. З вами був я, Анатолій. Ви дивились канал Дебегар Гардсмен. Дякую вам за увагу. Слава Україні та героям слава. До зустрічі.